Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Сезон хабарів на Миколаївщині триває. Голову Кривозерської райдержадміністрації та ще двох його підлеглих посадовців затримали. Чиновники вимагали і таки отримали від місцевого підприємця 9 тисяч гривень та шкіряне крісло. Принаймні, так стверджують правоохоронці. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошніченко, начальник відділу освіти РДА та завідувач сектором господарського забезпечення адміністрації затримані 6 лютого. Співробітниками Первомайської місцевої прокуратури спільно з оперативниками управління захисту економіки в Миколаївській області задокументовано факт одержання посадовими особами неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів та майна. Посадові особи вимагали хабар у вигляді 9 тисяч гривень та офісного шкіряного крісла від приватного підприємства місцевого, який потребував дозволу на оренду приміщення державної власності у Кривому озері. У телефонній розмові голова Кривоозерської РДА Олексій Мірошніченко підтвердив факт обшуків 6 лютого та запевнив, вони проводились без постанови суду. Представники Департаменту економічного захисту інформації прийшли і провели обшук. Без постанови суду, не поза присутності, без присутності могла адвоката. На даний час вказані особи затримані відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває і вирішуються питання щодо обрання стосовно цих осіб запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міру запобіжного заходу затриманим посадовцям оголосять 8 лютого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чотири українських військовослужбовці поранені. Такі наслідки протистояння з російським агресором в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Противник продовжує ігнорувати мінські домовленості та все частіше прицільно обстрілює позиції Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку за темної передоби ворог активізувався біля Троїцького. Окупанти неодноразово вели вогонь по наших позиціях зі 120-мм мінометів, зенітної установки та великокалібрних кулеметів. З протитанкового ракетного комплексу противник обстрілював оборонців Кримського, з гранатометів захисників Катеринівки, а зі стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я неподалік станиці Луганської. За світлої передоби російський агресор вів вогонь з мінометів калібру 120 і 82 мм неподалік Новозванівки. А по позиціях поблизу Новоолександрівки загарбники стріляли з гранатометів та великокалібрних кулеметів. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 14 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Важливою задачею для українських військових залишається знешкодження мін, встановлених ворогом вздовж лінії розмежування. Під час чергових навчань наші сапери відточували ці навички. Ми показали їм ефективність взривів різних інженерних боєприпасів, а саме мін протипіхотних. Щоб знешкодити, розмінувати дану територію, потрібно багато років, тому що дуже багато цих міновибухових засобів знаходяться зараз в землі, встановлені бандформуваннями, терористами встановлені, ніяких немає ні фіксацій, нічого. Тобто встановлюють в хаотичному порядку, використовуючи заборонену конвенцію протипіхотні міни, типу ПФМ, які наші військові не встановлюють. Після навчання саперів залучатимуть до проведення розмінування територій. Вогонь. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Заводський районний суд міста Миколаєва відпустив з-під арешту скандально відомого суддю з Одеси Олексія Бурана, якого звинувачують у вимаганні хабаря і нападі на співробітників НАБУ, звільнили з СІЗО, де він просидів майже 2 роки. Обвинувачений перебуватиме під домашнім арештом. Це засідання – одне з численних у розгляді справи по суді. Колегія суддів під головуванням В'ячеслава Кузьменка планувала дослідити письмові докази. Фактично і сам розгляд розпочався наново, адже склад суду в черговий раз змінився.
Як такого затягування, на мою особисту думку, немає, тому подекуди доводиться читати в засобах масової інформації, що суд затягує процес чи будь-які там треті заінтересовані особи. Ну, насправді питання, це питання, скажімо, тривалого розгляду, це є питання чинного законодавства, яке передбачає обов'язок розпочати судове засідання спочатку в випадку зміни складу суду. Розпочали засідання з клопотання прокуратури. 9 лютого спливає термін тримання Олексія Бурана в слідчому ізоляторі. Тож йому потрібно обрати запобіжний захід. Прокуратура висловила за утримання за ґратами ще на 2 місяці. Особа, перебуваючи на волі, може вчиняти будь-які інші дії з метою, скажімо, виправдання своєї діяльності. Тобто будуть наявні ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, а більш м'який запобіжний захід він не дозволить запобігти таким ризикам. Нагадаємо, що у березні 2016-го в Одесі детективами НАБУ задокументували факт отримання суддею Олексієм Бураном хабара в розмірі 500 тисяч гривень. Коли детективи НАБУ прибули до нього додому, з обшуком Олексій Буран намагався відстрілюватися з травматичної зброї. Обвинувачений провів у СІЗО 22 місяці. Адвокат всі ризики, наведені прокурором, заперечили. На сьогодні ми почули виключно припущення, які не можуть бути підставою для судового рішення. Тому я прошу суд все ж таки винести законне рішення і прийняти до уваги це, що на сьогодні обґрунтованість обвинувачення не доводиться. Це вже має місце, ми можемо робити такий висновок на підставі саме досліджених в судовому засіданні доказів. Зазначили адвокати те, що на утриманні у підзахисного неповнолітня дитина та хворі батьки. Тож і запобіжний захід просить у вигляді домашнього арешту лише у нічний час. Олексій Буран позицію своїх адвокатів підтримав і зазначив, що всі звинувачення на його адресу сфабриковані. Придумали рекламний ролик про суддю Бурана, корупціонера, який придумав, взяв пістолет і починав всіх стріляти, ви розумієте? Раз в 2 місяці витягнуть тебе на свободу. А потом говорят, ребята, ты помолчи, посиди еще, когда у тебя 5 лет будет, ты сознаешься сам. Заслухавши аргументи обох сторін, судді вийшли до нарадчої кімнати. Рішення ухвалювали понад годину і не на користь прокуратури. Олексія Бурана випустили під цілодобовий домашній арешт за місцем реєстрації, тобто в Одесі, з носінням електронного засобу контролю. Ухвала оскарженню не підлягає. Наступне засідання по судді відбудеться 14 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. В Національному університеті кораблебудування стартувала 51-ша спартакіада професорсько-викладацького складу. Науковці відклали прилади та зошити і вдягли спортивну форму. На арені університетського ФОКу вишикувалось 9 команд, які представляють інститути і факультети вишу. Ми на перемогу не сподіваємося, тому що ми всі любителі, але отримати задоволення ми кожен рік от таким чином проводимо час, і це дуже круто. Як розповів виконуючий обов'язки ректора Володимир Блінцов, спортивну майстерність його колег знають за межами України. Уже я би вважав так, що її можна проводити на міжнародному рівні. Скажімо, у нас дуже активно розвиваються контакти з китайськими університетами. І вже деякі наші науковці і викладачі, які виїздили на протязі останніх років для занять там, вони там уже себе зарекомендували і на китайських спортивних площадках. Команди від кожного факультету та інституту університету змагатимуться між собою у 7 видах спорту. Самая главная цель, чтобы преподаватели, которые работают в нашем ВУЗе, получили кураж от этих соревнований, никаких спортивных задач перед ними не стоит. Перед ними стоит удовольствие, перед ними стоит просто отойти от своей аудитории, отойти от своей монотонности в работе. Прийшли вболівати за колег учасники університетської спартакіади минулих років, підтримали команди своїх факультетів і згадали, як змагались самі. Я лично принимал участие в таких видах спорта, как футбол, баскетбол, когда у нас проходила спартакиада. И много лет у нас проходила спартакиада по водным видам спорта, по плаванию. Я занимался много лет плаванием. Урочисто підняли державний та олімпійські прапори, адже турнір відбувається напередодні зимових олімпійських ігор. Спартакіада триватиме 2 тижні. Першого дня змагались волейболісти. Наступний вид турніру – шахи. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступних випусках ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.